Друзі, всім привіт! З вами я, Ірина Ігнатенко, та мій авторський подкаст «Як ми кохалися». Сьогодні поговоримо про ще одну досить незвичну, табуйовану і замовчувану тему – статеві та венеричні хвороби у традиційній культурі українців. Досліджувати питання про те, на які статеві та венеричні хвороби хворіли українці понад 200 років тому, та як від них лікувалися, досить складно. Основна проблема полягає в недостатній кількості джерел. Можна припустити, що дослідникам було вкрай важко, якщо вони взагалі ставили перед собою таку мету, дістати відомості про таку дуже інтимну тему. В середині 19 століття французький лікар Деляфліс, який перебував на Київщині, занотував. Селяни взагалі відразу ставляться до лікарів і тому часто приховують свої хвороби. Жінки особливо соромляться показувати їм свої недуги, на які страждають. Найчастіше вони відмовляються або не наважують відповідати на їх розпитування, коли йдеться про захворювання, відомості про які їм здаються непристойними. Ще з більшим небажанням вони дозволяють робити необхідне обстеження. Зрештою, хворі воліють приймати поради і ліки від тих людей, які належать до одного з ним класу і які їм ближче. Вони більше довіряють їм. Часто вони вважають, що лікарі надто освічені, щоб могли принижувати себе, обстежуючи недуги, які вважають ганебними. Така сама тенденція спостерігалася навіть і на початку ХХ століття. Зокрема, у рукописній праці лікаря-професора Сергія Верхрацького наголошується, про венеричні недуги знали мало, соромились навіть говорити про них. Слід зазначити, що тривалий час офіційна медицина взагалі не знаходила підтримки у селян, які вважали її панською вигадкою. До того ж, лікарями на той час були переважно чоловіки. Зазначу, що лише на початку ХХ століття розпочалася підготовка фельдшерок-акушерок. Тому жінки-селянки соромилися звертатися до них із статевими хворобами. Натомість довгий час користувалися послугами місцевих знахарок та бабів-повитух. Відомий антрополог і етнолог Федір Вовк зазначав, знахарям селяни дуже вірять. І незважаючи на те, що в слободі знаходиться фельдшер, а поблизу живе лікар, до останніх звертаються в рідких випадках. Здебільшого тоді, коли вже всякі шептання перепробувані і жодне не допомагає. В етнографічних джерелах, насамперед у матеріалах з народного лікування, трапляються згадки про так звані «женські болезні». Але не загал без будь-якої класифікації. Тому досить часто важко визначити, про яку саме хворобу йдеться. Можна припустити, що йшлося про запальні процеси жіночих репродуктивних органів, спричинені застудою, складними пологами, викиднями або абортами, порушенням менструального циклу. Хвороби такого роду жінки називали білі плави, білєні. Ймовірно, ці назви пов'язані із появою надмірних виділень білої рідини з матки. Як правило, їх лікували виварами з трав, якими милися та вживали внутрішньо. Зокрема, до найпопулярніших трав, якими лікувалися при так званих жіночих хворобах, належали золототисячник, материнка, ромашка лікарська, звіробій, тисячолисник, меліса та інші. Лікарськими травами лікували й чоловічі хвороби, зокрема імпотенцію. Так, велику популярність мав зузулинець, назва якого перекладається з грецької як «ядро». У знахарстві бульби зузулинців використовували при статевій немичі та як збуджувальний засіб. До речі, з цією метою зузулинець використовували і нині. При імпотенції радять уживати відбар бульб на молоці. –
Традиційно однією з найстрашніших статевих хвороб вважалося безпліддя, яке в багатьох випадках пояснювалося карою Божою за гріхи. Безпліддя у родині вважалося особливим нещастям, а безплідні пари – проклятими. Лікувалося безпліддя різними методами. Жінки пили вивари з лікарських трав, ходили до знахарів та ворожок, на богомілля по монастирях, служили акафісти Ісусу Христу, а також святим, зображенням із малими дітьми на руках. Найчастіше в етнографічних матеріалах середини 19-го, початку 20-го століття знаходимо згадки про гонорею та сифіліс. За відомостями, наведеними професором Миколою Сумцовим, пранці сифіліс – погана хвороба, колись зовсім була невідома, а потім зустрічалась тільки зрідка, здебільшого по містах, поміж розпусними людьми. В останні роки, особливо за час війни, вона почалась знато поширюватись. Здебільшого в села позаносили її солдати та фабричні робітники. Професор Василь Демич зазначав, що сифіліс з'явився на Русі наприкінці 15 століття і поширився серед населення у минулі століття. Сучасні історики медицини пишуть, що венеричні хвороби спочатку були поширені в середовищі шляхти та у великих містах, а наприкінці 18 століття дійшли до сіл. Серед народних нас сифілісу трапляються такі – пранці, образа, потеруха, франка. Подекуди сифіліс звали і французькою хворобою. Це можна пов'язати з народними уявленнями про те, що представники інших етносів, передусім неправославного віросповідання, придумали всі неправильні предмети, звичаї, які руйнують традиційні норми. Взагалі концепція хвороб ґрунтувалася на понятті гріха. Нерідко хвороба, в тому числі і статева, сприймалася як Божа кара за гріхи, розплата за порушення встановлених заборон. Захворювання на венеричні хвороби інколи пояснювалося Божою карою за недотримання заборон, які накладалися на статеве життя. Приміром, народною мораллю заборонялося мати статеві зносини із жінкою під час місячних. Лікар-професор Сергій Верхрацький, який їздив по селах і опитував населення на початку ХХ століття, у своїй рукописній роботі написав. В багатьох селах причиною гонореї, сифілісу вважали статеві зносини під час місячних. Пранці беруться від того, що чоловік налазить до жінки в той час, як вона нечиста. Серед інших причин захворювання, зокрема на сифіліс, у народі називали спадковість. Такий род паршивий. Вірили, що людина могла захворіти через застуду. Простудиться чоловік, запортиться кров, відкриваються рани. Що стосується лікування сифілісу, то селяни украй рідко зверталися до офіційної медицини, на чому нерідко наголошували вчені та збирачі етнографічного матеріалу. Лікувалися домашніми засобами або зверталися за допомогою до знахарів. Засоби й методи були переважно такими. Хворим радили мити статеві органи білим вином, водою з оцтом, вапняною водою з молоком. Для лікування, зокрема, сифілісу, рекомендували вживати у великій кількості теплі слизуваті напої, рідкий вівсяний чи ячмінний відвар із додаванням меду чи масла, чай із бузини, прісну сиворотку. Також у період лікування не радили вживати прянощів, солодких, гострих та кислих продуктів. Слід було відмовитися і від саїтія. Досить амбівалентним у цьому сенсі є ставлення до вживання міцних напоїв, зокрема горілки. З одного боку, існувало переконання, що вживання алкоголю варто уникати. З іншого, по окремих селах пили при сифілісі багато горілки, і ліки приймали лише на горілці. Свого часу я звернулася до лікаря Михайла Грабовецького, який всі ці народні методи прокоментував так. Можна припустити, що миття статевих органів оцтом мало певний профілактично-захисний ефект, оскільки оцет може знищувати патогенні бактерії та віруси, так само, як і віно, що містить алкоголь, спирт, який має дезінфікуючі функції. Проте це стосується виключно профілактики.
профілактики, а до лікування зазначених венеричних хвороб ці засоби ніякого відношення не мають. Щодо заборони вживання прянощів, солоних, гострих та кислих продуктів, а також рекомендацій споживання деяких продуктів та напоїв – вівсяний, ячмінний відвар, чай з бусини тощо – то вони ніякого впливу на процес лікування та швидкого одужання не мають. Для лікування сифілісу використовується пеніцилін. Всі інші засоби до 1945 року, коли почав застосовуватися цей препарат, практично ніякого ефективного результату від лікування не давали. Шкірні прояви сифілісу мають властивості зникати самі по собі – загоєння виразок, зникнення висипу тощо. Це, так би мовити, в лапках нормальні клінічні стадії цієї хвороби. Хворі на сифіліс, імовірно, пов'язували зовнішні видимі фактори з одужанням та ефективністю тих методів лікування, які вони застосовували, що давало підстави рекомендувати його іншим хворим як надійний та перевірений засіб від цієї хвороби. Насправді, хвороба нікуди не зникала, а продовжувала прогресувати в організмі хворого. Небезпека сифілісу не в шкірних проявах, а у внутрішньому ураженні організму, коли розкладається печінка, внутрішні органи, спини та головний мозок, що призводить до паралічу та інших небезпечних наслідків. Щодо спадковості, то якщо вагітна жінка хвора на сифіліс, вона відповідно інфікує й плід. Але якщо породілля здорова, нехай навіть її предки хворіли на цю хворобу, то це ніяким чином не відобразиться на майбутньому малюкові. Генетичної схильності до сифілісу не існує. Тобто, фактично, всі ці народні методи, вони були неефективними, ніякої допомоги, якби, ну, людям не приносили, хоча вони могли пов'язувати, да, бо от як вже було зазначено декілька стадій у сифілісу, коли він ніби зникає. Тобто це така клінічна властивість цієї хвороби. От, але потім всередині вона прогресує, так, руйнує внутрішні органи, ну що врешті-решт призводить до смерті. Тому, якщо ми говоримо про життя українців понад 200 років тому і раніше, а нагадаємо, пеніцилін був винайдений у 1945 році, то всі хворі на венеричні хвороби, зокрема на сифіліс, помирали. От. І дійсно наголошували тогочасні і лікарі, і збирачі етнографічного матеріалу, що по селах венеричні хвороби знали мало. Чому? Тому що це була закрита спільнота. Так, якщо ми візьмемо, що одружувалися рано, вели статеве життя з одним партнером чи з партнеркою, ну, можливо, максимум там двома, якщо десь була коханка, але це все-таки були більше, як мені видається, поодинокі випадки, не масові, так, то, відповідно, не було куди, звідки братися і венеричним хворобам. Ні, насправді тема не смішна, тому що зараз багато хвороб, які можна вилікувати і жити далі, в позаминулі столітті, це, ну, був як приговор. Тобто, якщо ти захворів, то які би там тобі примочки, замовляння, примочки не лежали, а замовляння не шепталися, ну, ніхто вже не міг спасти. От і все. Тому це, знову ж таки, яка мораль? Мораль така, що ура, що ми живемо сьогодні. Так, і навіть якщо хтось по необачності захворіє, так, от це швидко діагностують і вилікують, то такого шансу на швидке одужання і там паче довге життя у наших предків не було. На початку ХХ століття з розвитком індустріалізації, з розвитком заводів, фабрик, і коли відбувався відтік селян у міста для роботи, відповідно, вже почалася більш активна міграція, почали, так би мовити, у людей з'являтися більша кількість статевих партнерів, так, і відповідно сифіліс, ну, міг поширюватися більш активніше. От, і, власне, хто, ну, жив в селі, йшов на заробітки в місто, так, потім повертався, власне, якщо людина була нездорова, то, відповідно, могла поширювати ці хвороби і в себе в селі. Ну, а також венеричні хвороби, їх поширення пов'язувалися також з військовими. Якщо військовий гарнізон стояв у селі, то, відповідно, чоловіки, ну, і були рознощиками ось такого роду хвороб. Тобто вони потім їхали, лишали дівчат
з животами і, ймовірно, ну, вагітними, так, і, ймовірно, когось і хворими. Тобто це був, ну, дуже оцей небажаний такий елемент, так, зовнішній. От, але, ну, мало місце і таке. Натомість, скажімо так, можна зробити припущення, що багато методів народної медицини, вони, ну, були такими ситуативними і, скажімо так, розраховували, можливо, ну, більше на щасливий випадок. І багато з хвороб, якщо ми говоримо саме про статеві, вони просто подавлялися імунною системою самого організму. От і все, так? Тобто деякі з них, наприклад, вивари з лікарських трав дійсно мали місце, тому що вони мають такий ефект, як заспокоюючих, ранозагоювальних і так далі. Так? І фітотерапія зараз дуже активно і широко застосовується офіційною медициною. Тобто не можна говорити, що все не мало, так би мовити, якогось раціонального зерна. Так? Але багато з того, що застосовувалося, воно, звичайно, вже з погляду сучасної людини, з погляду розвитку офіційної медицини, всіх тих напрацювань, технологій, які ми сьогодні маємо, незвичайно, вже виглядають дуже наївними і неефективними. Але люди не мали можливості використовувати те, що маємо можливість використовувати ми, тому, звичайно, намагалися виживати, лікуватися з тих підручних засобів, які мали під рукою. Ну, якщо Марічка живе в селі, то її намагалися якшвидше вийти заміж, правильно? І вона вже жила з одним чоловіком. Але якщо Марічку збезчестили, вона завагітніла поза шлюбом, то вона, якщо було недалеко йти, могла втікти у місто. І от, наприклад, якщо ми будемо говорити про Івано-Франківськ, колишній Станіславів, то публічні будинки, де жили повії, переважно це були і наповнювалися, так би мовити, дівчатами з сіл, які завагітніли поза шлюбом, які розуміли, що, ну, життя у селі їм буде дуже важке, вони сподівалися, що, можливо, ситуація буде краще в місті. Вони тікали в місто, там могли народжувати дитину, як правило, підкидали або в монастирі, або на подвір'я до когось заможних міщан. Самі наймалися на роботу. Але, знову ж таки, будучи молодою, самотньою, одинокою, недосвідченою дівчиною, як казали, вони потрапляли у розпусту. Тобто вони могли прислужувати, бути служницями у будинку міщан, от, сподобатися комусь з тамтешніх чоловіків, так, можливо, нагуляти, як казали тоді, ще одну дитину. Врешті-решт, дорога таких жінок майже завжди приводила у будинок розпусти. Знову ж таки, але і там вже, маючи багато сексуальних партнерів і вже, відповідно, маючи дуже високий ризик інфікування, як правило, цей ризик виправдовувався, і такі жінки не доживали до 30 років. Тобто їхня доля, власне, була дуже трагічна. О, тобто і місто їх, скажімо, не прийняло, так, тому що в них не було, ну, можливості десь прилаштуватися, навіть якщо вони намагалися і працювати, все одно ця чоловіча надмірна увага, так, відчуття без наказаності, так, от, призводили до того, що так чи інакше, або через гвалтування, або, власне, через згоду, от, дівчина вступала в інтимні стосунки знову, вкотре, власне, врешті-решт, як казали, розбещувалася, ну, розуміла, що для того, щоб їй вижити, власне, її, ну, дорога одна – це до публічного будинку. Ну, тобто, на венеричні хвороби селяни дуже довгий час не хворіли, тому що їх не було, збудника не було, тобто, досить, починали вести статеве життя досить рано, так, тобто, але в шлюбі, і, ну, жили з одним партнером або партнеркою. Тому венеричні хвороби для українського традиційного села – це, скажімо, така, ну, дуже випадкова історія, так. От, це більше стосувалося міст. І потім уже початку ХХ століття, коли почалися ці міграції з села у міста з метою пошуку роботи. От, ну і, власне, звичайно, будинки розпусти, так, тобто там, де працювали повії, теж і хто до них ходив, тобто це так були люди у групі ризику.
От. А для села, тобто, звичайно, це просто статеві хвороби, які пов'язані з якимось порушеннями. Так? Якщо ми говоримо жіночі хвороби, то це безпліддя, так само, як і чоловічі, звичайно, ми зараз знаємо. Є. Але на той час, якщо у пари не було дітей, винуватили жінку, тобто її вважали власне бездітною, так, безплідною, і на неї лягав цей тягар відповідальності, що родина без дітей. Так? От. Ну, знову ж таки, якісь застуди могли бути, порушення менструального циклу, якісь проблеми після пологів і так далі. Але це, як правило, ну, лікувалося за допомогою засобів народної медицини, виварів з лікарських трав. Ну, звичайно, тут був і магічний компонент, і релігійний компонент. Але, в принципі, якщо це не було занадто щось, ну, складне, серйозне, тобто навіть сам організм за допомогою імунітету відновлював людину. Так? От. Ну, а що стосується, звичайно, венеричних хвороб, то ці вже хто хворіли, знову ж таки, ну, шансу саме вилікуватися і жити здоровим життям вже в них не було. Тобто, як правило, ці люди хворіли, ну і врешті-решт помирали. Що? Сумно. Ну, сумно, так. Да. Воно насправді, якби, ну, минувше, ну, так, не треба ідеалізувати, тому що, знаєте, як виходить, якось у нас так прийнято в українській етнології, в українській науці говорити і акцентувати увагу на всьому світлому, доброму, позитивному, а потім за цим плакати. От колись було життя, от колись були часи, не те, що зараз. От раніше такі всі були високоморальні, жили все життя разом, не розлучалися, там, і так далі, і так далі. Та, їли натуральні продукти, органічні, а що зараз? Одне розбещення, одні розлучення, один егоїзм, так, і так далі, і так далі. У мене якось просто, я так думаю, і я постійно про це кажу, тому що я в цьому впевнена, що сучасні люди мають усвідомити, як їм повезло жити сьогодні і народитися саме зараз. Ми не знаємо, яке буде майбутнє у людства, але ми знаємо, яке було минуле. І насправді я як історикиня і етнологиня не заздрю моїм предкам, от просто не заздрю, тому що життя було дуже важке, складне, суворо регламентоване, і абсолютно людина не мала ні часу, ні можливості хоч трошки подбати про себе. Хоч зараз кажуть, що це ніби егоїзм, і ми дуже сконцентровані на своєму его, на своєму я, ми не думаємо про інших, ми не хочемо, якщо це говорити про стосунки, не хочемо притиратися один до одного, терпіти. От. Ну, це дуже такі дискусійні теми, але принаймні про те, що ми сьогодні обговорили, так, що розвиток медицини, те, що нам медицина сьогодні пропонує значно якісніше, здоровіше і довготриваліше життя порівняно з тим, як жили наші предки. Ну, я вважаю, це дуже і дуже важливо. От, це те, чим ми можемо скористатися для покращення свого життя. Нормально. Ви так на мене дивитесь. Жалю. Ні. Дорогі друзі, я не втомлююсь дякувати всім вам за те, що ви знаходите час, за те, що маєте бажання слухати цей подкаст і що ви дослуховуєте до кінця. Величезне-величезне дякую. Також не втомлююся просити, якщо вам подобається, будь ласка, ставте 5 зірочок в Apple Podcast. Поширюйте, коментуйте, аби якомога більше українців дізналися про наші традиції, про наші звичаї і зрозуміло, що сьогодні нам живеться досить таки непогано. У наступному епізоді поговоримо про співжиття на віру, громадянські шлюби у традиційній культурі українців.